Доброго ранку, на годиннику 7:30. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 4 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 67 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 41 випадку порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Світлана Поліщук, народилося 8 дітей – 2 хлопчики та 6 дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. Екострайк відбудеться у Хмельницькому на Майдані Незалежності. Про це повідомила голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, долучитись до акції може кожен бажаючий. Леся Романюк додає, екострайки відбулися у 25 містах України. У Хмельницькому захід відбудеться в п'ятницю 27 вересня о 13 годині. Прийде дуже багато молоді і також хмельничан, прийдуть екологічні організації та різні громадські активісти, які будуть мати із собою плакати. Взагалі головним гаслом події буде «Навіщо йти на навчання, якщо моя планета під загрозою?», адже кліматичні зміни, вони є настільки стрімкими, що вчені прогнозують уже, що через 11 років вони стануть абсолютно незворотніми. 1 300 000 гривень витратять на святкування Дня міста Хмельницького. Це на 400 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, вшанування та покладання квітів до пам'ятників, спільна молитва, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. У суботу, 28 вересня, зранку Хмельницьким курсуватиме музичний тролей. Додає Артем Ромасюков. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен, ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16 годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Функціонуватиме 2 сцени. Головна – біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша – біля дитячого світу. Серед запрошених – Зірок, Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбуватиметься на головній сцені о 19:00 у суботу та неділю. Афіша заходів розміщена на сайті Хмельницької міської ради, додає Артем Ромасюков. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!